Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо монету із серії пам'ятки архітектури України, присвячену пам'ятці іудейської сакральної архітектури та оборонного будівництва синагозі 1692 року, яка збудована в місті Жовква, що побудована в стилі Ренесансу і є однією з найбільших в Європі оборонних споруд у цьому стилі. Значить, монету було введено Національним банком України в обіг 22 листопада 2012 року. Номінал монета має 5 гривень. Виготовлена вона з Нейзельберу масою 16,54 грами. Тираж монета має 35 штук. Вартість на дату виходу 20 гривень. Так, давайте розглянемо монетку без капсули. One moment. Так. Ось такий у монети аверс. Значить, на аверсі монети розміщено. Угорі малий державний герб України. Напис півколом. Національний банк України. У центрі монети у колі зображено фрагмент фасаду будівлі синагоги, праворуч та ліворуч від якої стилізований орнамент, рік карбування монети 2012 праворуч, унизу напис 5 гривень та логотип монетного двору Національного банку України ліворуч. Ось ми його бачимо. Такий ось аверс у монетки. Гурт, як ми знаємо, рифлений. У монет номіналом 5 гривень. Перейдемо до розгляду реверсу. Так. Зараз. Ось такий ось монета має реверс. На реверсі монети на тлі декоративно-умовного плану будівлі зображено синагогу. Та вгорі розміщено написи «Синагога в місті Жовква». Ось така, друзі, монетка, присвячена синагозі. Так, також Національний банк України разом із монетою. Що, вона щось не хоче закриватись? Разом із монетою в ті часи випускав рекламні буклети. Ось такий в три він складається. Написи «Пам'ятні монети України», серія «Пам'ятки архітектури України» українською і англійською мовами. Ось ми бачимо фото, власне, синагоги з якоїсь листівки, мабуть. Зірка Давида. Синагога в Жовкві, зображення монети. Монета, до речі, випускалася в Нейзельбері і в сріблі. 5 гривень і 10 гривень. Срібна була тиражем 7 тисяч примірників. А з Нейзельберу 35. Інформація технічна, довідкова українською і англійською мовами і опис, власне, монети. Ось такий був буклет. Тож, друзі, дякую всім за увагу. Гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. І нехай квітне український YouTube.